Медичний захист – одна із головних складових здорового суспільства. За якісним медичним обслуговуванням повинні слідкувати не тільки лікарі, але й влада міста. Такі норми повинні розповсюджуватися і за межами обласного центру. Це добре розуміють і в Українській морській партії Сергія Ківалова, яка всіляко підтримує та розвиває медичні проекти в Одеському регіоні. Напередодні представник партії, проректор з науково-медичної роботи Міжнародного гуманітарного університету В'ячеслав Полясний з робочим візитом відвідав Балтський район. Сьогодні дуже важливо, щоб на місцеві вибори йшли люди, які не просто говорять, а які своїми руками створюють дійсно щось потрібне для людей. І от сьогодні центральна районна лікарня, головний лікар Олександр Миколаївич Бурлака, якраз той приклад, як потрібно здійснити свій професійний громадський долг перед батьківщиною, перед громадою. Доступна медицина – це спільний проект клініки Міжнародного гуманітарного університету та районної Балтської лікарні, який з 2017 року допомагає адміністрації оновлювати обладнання та удосконалювати методи лікування. За умовами договору співпраця завершується в 2020 році, але, за словами головного лікаря, за 3 роки плідної праці встигли багато чого зробити. Ми отримали і цифровий рентген, були умови, виконуєте ремонт, ремонтні роботи, ви отримаєте цифровий рентген. Це дозволяє ургентного хворого обстежити майже за 3 хвилини. Це відділення emergency, яке було прописано в програмі «Доступна медицина», завдячуючи Вячеславу Олексійовичу. Він ініціював цю програму «Доступна медицина». Ми разом з вами відпрацювали проект, унікальний проект для цього регіону. Він працює, повірте, тут багато. Якщо ми візьмемо статистику, тут дуже багато хворих проходять саме складних, ургентних, і з переломами, і з травмами, і з пошкодженнями, і з інших районів. Місяць це близько складає більше 200 хворих. Меморандум між клінікою Міжнародного гуманітарного університету, громадською організацією ЕЛОС та Балтською районною лікарнею – це новий етап розвитку медицини Балтського краю. Така консолідація зусиль між Українською морською партією та громадськими організаціями – це можливість створення унікального сервісу для супроводу людей похилого віку, людей, які потребують паліативної допомоги як вдома, так і стаціонарно. І зараз ми маємо натхнення подальшому працювати для того, щоб дійсно створити унікальний проект Одеської області, який був закладений в програму Української морської партії щодо зовсім сучасних гуманних сервісів. Цей меморандум спрямований на забезпечення населення Балтського району, а можливо взагалі півночі Одеської області, я так собі навіть думаю, було б непогано, паліативною допомогою в мобільній формі надання її цієї допомоги вдома. Тобто це ситуація, коли медична та соціальні сфери наближаються до людини, яка страждає, яка важко хвора, яка помирає, і вона наближається просто до домівки людини. Місцеві жителі активно підтримують проект та чекають на його подальший розвиток. Я хочу сказати у словах большое спасибо Українській громадській партії Сергія Ківалова, що йде на такі серйозні шаги. В общем, спасибо большое, будемо далі працювати. Це прекрасний проект. Ми його підтримуємо, благодаримо Сергія Ківалова за цей проект. Я думаю, це большой вклад в медицину і для людей. Це буде дуже полезно. Зазначимо, що сьогодні за підтримки Української морської партії Сергія Ківалова в Одеській області отримують підтримку не тільки медичні проекти. В багатьох районах області вже розпочали роботу безкоштовні юридичні консультації. У мешканців регіону накопичилось дуже багато питань юридичного характеру, які не в змозі вирішити місцева влада. Юристи та активісти Української морської партії Сергія Ківалова готові надати необхідну допомогу.